Крим не отримав тої землі обітованої, яку хотіли, бачили в російській пропаганді, телебаченні тощо. Левова частка населення Криму взагалі не висловлювалася за Росію або ще за щось, і ніякого сепаратизму як такого серед більшості населення його не існувало. Була меншість активна, вона велика була достатньо, яка була проросійською тощо, але навіть вона сьогодні маргіналізувалася, тому що вони відчувають певну зрадженість з боку Росії. Звісно, це не означає, що вони, відчуваючи зрадженість з боку Росії, одразу побігли любити Україну і що вони тепер стануть під українські прапори. Ні. Ні відносно Сходу, ні відносно Криму цього поки не відбувається і, скоріше за все, не відбудеться. Але зараз Росії потрібно створювати оці запобіжники від інтегрованості з Україною Криму, для того, щоб протест по відношенню до Росії не переріс навпаки в ситуацію, коли будуть казати, та поверніть нам Україну, тому що при Україні ситуація була нормальна. Для цього потрібно страхи. Раз. Два. Для цього потрібно відрізати зв'язність з Україною. Щоб не поступали навчатися в Україну, щоб боялися їхати в Україну, щоб позбувалися українських документів тощо. Тобто максимально відрізати Крим де-факто, а не тільки окупаційно від України. І для цього ці страхи використовуються. Для того, щоб кримчани, які взяли російські паспорти, відчували, що вони нібито вже зрадники в Україні, і їм дорога в Україну закрита, заказана, і вже ситуації, як було, ніколи не буде. Все, з цього моменту в одній лодці з Росією. І Україні важливо показувати і демонструвати те, що ні, це абсолютно не так. Українські громадяни для України залишаються українськими громадянами, а відповідальність вона може бути виключно індивідуальна. І ті, хто зрадили присязі, ті, хто взяли зброю в руки, ті, хто наближували окупацію Криму, допомагали всіляко активно і так далі, це зрадники. Але ті, хто були вимушені прийняти правила гри, які нав'язувала Росія, тому що людям потрібно якось жити, людям потрібно отримувати медичні послуги, операцію людині зробити тощо, і вона вимушена брати ці аушвайси для того, щоб зберегти собі своє життя. То, відповідно, ці люди жодної відповідальності не несуть. І Україна на них навіть моральної відповідальності не покладає. Навпаки, це є заручники з боку, з точки зору української держави.